Жителі села Отиня на Прикарпатті упевнені, що їх труїть місцевий фермер. Селяни повстали проти підприємця. Вони запевняють, від хімікатів, які метою обробляє свої поля, гине все живе. Птахи, риба і навіть бджоли, а ще масово хворіють люди. Тему продовжать мої колеги. Родина Марії Олійник займається бджільництвом уже півроку. На пасіці зо два десятки вуликів, у яких нещодавно жили 16 бджолиних сімей. Я в половину лютого подивилася, не було ні одного, ні другого, ні третя сім'я, всі загинули. Бджоли вимерли через отрутні хімікати, каже жінка, якими місцевий фермер обробляє рапсові поля. От бачите, як близесенько, 60 метрів, це саме, ну як, а то тими такими, знаєте, оприскувачами, я не знаю, як вони називаються по-їхньому, вони білий день. У селищі Отинія фірма «Оскар» орендує майже 600 гектарів землі. На більшості сіють рапс. Місцеві кажуть, через яд, яким обробляють культуру, хворіють діти, гинуть птахи та риба. В неї дитини було велике зневоднення, це все. Прийшло в шлунковий якусь там інфекцію. Як дитина цілу зиму не хворіла, а тут покропили, дитина захворіла. Жителі селища буквально засипали фермера скаргами, розповідають у селищній раді. Вимагають, аби їм пояснили, чим саме оприскують поля. Але той ухиляється від будь-яких пояснень. Ось дивіться, ось тут Оскар кропи наші поля, тут вони травлять наших дітей. Година за 15:05. Скажіть, будь ласка, що ви в цей час робите на полі? Трубку прикручують. В них цей біскай, це стояли ці каністри з етикетками спереді. Ззаді було завалені мішками, дуже багато чорних каністр, без жодної маркировки, без ніяких означень. Вони сказали, що вони випадково знаходяться тут на полі. Скаргу жителі Отинії написали і районним чиновникам. З'ясувати деталі справи приїхала комісія. Уперше з'явилися й представники фермерського господарства. Інтенсивне виробництво всіх фермерських господарств, чи це агрохолдинг, чи це просто агрокомпанія, заставляє виробника використовувати пестициди. Без цього, на жаль, сьогодні виробництва немає. В агрокомпанії пообіцяли, що зменшать масштаби використання хімікатів, але люди не вірять. Там, де не ходять на слуху, то не треба вас. Забирають під три чорти. Не треба вас. Уже на наступному засіданні спеціальної комісії люди вимагатимуть, аби договір оренди був розірваний. Обробляти поля отрутою більше не дозволять. Олена Легейда, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.